Друзі, всіх вітаю. Ви вже чули цю історію, яка вчора відбулася в аеропорту Бориспіль, коли не випустили літак із нашими заробітчанами, які летіли у Лондон. 10 годин цей літак із сотнями людей на борту простояв в аеропорту Бориспіль, поки давали дозволи на те, щоб він вилетів. Виявляється, це при тому, що у людей були всі документи на працевлаштування, візи, запрошення британської сторони. І наших людей, українців, не випускали, фактично взяли їх в заручники, перетворили як на живий товар. 10 годин тримали в літаку, не випускали, нарешті літак вилетів, але потім ми читаємо повідомлення, що виявляється, уряд буде займатися цим питанням. І окремий віце-прем'єр навіть уряду, Пристайко, відповідатиме за переговори з іншими країнами щодо роботи наших заробітчан. Це що, наших людей в товар перетворили? Це тепер уряд буде продавати наших людей? Домовлятися із іншими країнами, щоб продавали заробітчан? І отримувати за це якусь мзду? Я коли побачив цю вчорашню історію, коли наших не випускали людей в літаку, я задав свою покійну бабусю. Бабусю Настю і покійного діда Павла. Вони все життя працювали у колгоспі на Луганщині. Чудове село Лизівка Білокуракінського району, тоді Ворошилоградської, зараз Луганської області. Їх до 60-х років паспорт їм не видавали. Вони в місті ніколи не були. Тобто селяни були просто закріпачені, їм не дозволялося виїжджати із села, була повна заборона після голодовки, заборонили селянам виїжджати у міста і паспорти не давали. Тобто селяни, українські селяни, це були люди другого сорту. У жителів міста паспорта були, в українських селян не було паспортів. І працювали як раби на галерах. За трудодні, за галочку, потім бабуся моя Настя получала, по-моєму, 6-8 рублів пенсії, все життя пропахавши. От те саме з нашими заробітчанами. Виявляється, в рідній країні немає роботи, і тепер ще треба для того, щоб поїхати десь за кордон заробити, треба, щоб уряд дав дозвіл на працевлаштування, на виїзд. А як щодо конституційних прав громадян? Де заборонено українцю повернутися додому і де заборонено українцю поїхати з України у своїх справах. Тобто це пряме порушення конституційних прав громадян. Коли вони нам розказують про боротьбу з коронавірусом, ніяка боротьба з коронавірусом не дає права на порушення конституційних прав громадян. І все. І не треба нам, прикриваючись коронавірусом, землю продавати, Чумна Рада продає, обмежувати конституційні права громадян, право на роботу, право на життя врешті-решт, право на забезпечення своєї сім'ї, коли вони не мають можливості заробити в рідній країні. Домовилися десь із-за кордоном, їх туди звуть, їм готові там платити. Чому людей уряд не випускає? Яке вони мають право, ці зелені дебіли, не випускати українців на легальну, законну роботу, щоб забезпечити свою сім'ю? Чому працюють оці грьобані гламурні велюри для слуг, де вони жруть і п'ють? По 560 гривень чай у цьому грьобаному велюрі. Що це за слуги? Де народ по 560 гривень чай п'є? Тому позакривали малий середній бізнес. Селяни не можуть свої огірки, помідори продати, викидають і цибулю, і огірки, і все на світі, тому що немає за що продати. І ще й заробити не дають. Тобто це під приводом з так званим, з боротьбою з коронавірусом, насправді іззівається над людьми. Я дивлюся, там пишуть розумні, що ми не ті двері там у велюрі заклали. Так замість того, щоб коментар писати, прийшов би сьогодні з Ліньком разом на 12:30 і заклав би ті двері. Я що там, наймався, з'ясував, скільки в них там дверей. Я по цих гадюшниках не хожу. Тому я не знаю, скільки в них там дверей. І взагалі це наша акція була, це привернути увагу, що не можна так знущатися над людьми. Як карантин, так для всіх карантин.
а не карантин для роботяг, карантин для фермерів, карантин для робітників, для селян, а для ненажерливих слуг ніякого карантину немає. І ходять по блатних гадюшниках і нормально себе почувають. Тому ми не наймалися там п'ятеро дверей, от куди я знаю, скільки в них там дверей. Хоч п'ятеро, хоч двадцятеро, може вони через вікно лазять у той гадюшник. Хочете, ідіть і заблокуйте вікно, а то тільки розумні в інтернеті коментарі писати. Встаньте, жопу свою підніміть і зробіть що-небудь для цієї нещасної країни, крім ваших гадюшних коментарів. Тому, повертаючись до теми заробітчан, обмеження конституційних прав українців на виїзд за кордон, можливість отримати роботу, можливість заробляти – це все пряме порушення Конституції. І ніхто цим зеленим уйобкам не дав права порушувати конституційні права громадян. Ніхто їм не дав право позбавляти українців зарплати, роботи і можливості годувати свою сім'ю. На відміну від ненажерливих слуг, які ходять у гадюшники по 560 гривень чай собі купують, у багатьох людей немає 500 гривень на місяць, щоб комуналку заплатити. І тому величезна заборгованість по комуналці, по електриці, по всьому іншому. В людей немає чим платити за ту комуналку. Тому влада повинна, не прикриваючись карантином, доводити геноцид і залишати людей без засобів до існування. А навпаки, в цих надважких умовах допомогти їм заробити, знайти роботу. А в кого немає комуналки заплатити, так дайте гроші, щоб люди заплатили комуналку, щоб комунальні підприємства не сиділи без оплати. Тому що в комунальному господарстві і в енергетиці працюють такі ж нормальні люди, які цілодобово працюють, щоб у нас з вами було світло, вода була, газ був, і вони мають право на отримання зарплати. І якщо якась сім'я втратила роботу і дохіди не може заплатити комуналку, уряд повинен дати гроші, щоб за цю сім'ю заплатили комуналку, і щоб комунальники, енергетики, газовики були із зарплатою. Тому що уявіть собі, коли завтра не вийдуть енергетики на роботу, післязавтра комунальники, потім газовики не вийдуть. Газу не буде, води не буде, світла не буде. Що тоді буде в країні? Повний бардак, так як сьогодні є. Тому ці зелені ідіоти, які дорвались до влади, які дуже хотіли керувати країною, довели її фактично до переддефолтного стану. І можливості виправити цю ситуацію я не бачу іншої, аніж міняти цю владу. Тому руки геть від заробітчан. Коли ті заробітчани, які поневіряються по тих закордонах, 14 мільярдів доларів у рік переводили в Україну, більше, ніж кредити Міжнародного валютного фонду. Всі казали, які хороші заробітчани. І ще й хотіли їх обкласти податком на зарплату, яку вони людям не давали. Сьогодні, коли заробітчани знайшли можливість поїхати десь заробити за кордоном, їх не випускають тепер з України, і уряд буде замість них домовлятися з іншими країнами. А яке ви маєте відношення до тих заробітчан? Ви що, їм роботу давали? Ви що, їм забезпечували чимось? Що ви їм зробили, крім того, що вигнали із України? Артем якийсь там питає, де я підстригся? Дома підстригся. Адреса. Дома підстригаюся. Та що і ви так само робіть, або зачіски міняйте, відводьте. Помните, раніше в 60-ті, 70-ті по плечі модно було зачіски. Ай, анекдот. Звісно, з цим карантином багато й дискомфорту. Але, ну, а що робити? А що робити? Життя міняється. І ми маємо мінятися. Хорошо, дорогі друзі. Які у вас є питання? Бачу, вон коментарі пишуть. Дякую вам і за нормальні коментарі, і за ненормальні. Я все нормально сприймаю, крім ідіотів. Так що я бажаю вам успіху, і дуже важливо, щоб у боротьбі з коронавірусом влада не обмежувала конституційні права громадян на роботу, тому що багатьох просто немає можливості жити і годувати свою сім'ю. І тому карантин має бути розумний, а не повна дурня, яка забирає в людей можливість годувати свою чудових дітей і свою чудову сім'ю. Давайте, до зустрічі. До речі, в кого буде можливість, завтра о 18 я буду на 112-му магі. Так що включайте.
поговоримо про все, що вас цікавить. До зустрічі. Я бачу, привіт із Вінниці передають, привіт із Кропивницького. Дякую і вам вітання, і Вінниччині чудові, і Кропивницькому, і всім нашим людям. Все буде нормально. Цю зелених приберемо, прийдемо до влади, вернемося, прийдемо до влади. До речі, ви знаєте, як я прийняв собі рішення? Я ніколи не був при владі. Оскільки років я був депутатом, я був в опозиції. Я ніколи не був при владі. Все, більше я в опозиції бути не хочу. Оце останній раз, коли я в опозиції, зараз при Зеленському. Тобто наступний мій план – прийти до влади. Тому що бути просто в опозиції – цього мало. Брати, пропонувати ідеї, які ніхто не чує, і вони добивають ці зелені туїбні, добивають країну, запасу міцності більше немає. Тому коли мене питають про мої політичні плани, мій політичний план один – прийти до влади. На наступних виборах я зроблю все, щоб перемогти із вашою підтримкою, і прийду до влади. Більше в опозиції я не буду. Тепер я хочу бути владою, щоб показати, як треба керувати країною, як навести порядок в країні. Щоб мені не читали лекції, що треба робити, а щоб я міг реалізувати той план, всі свої знання, досвід, компетенцію і наша команда, яку ми маємо. Тому мій план один – не в опозиції сидіти і мати 20 депутатів фракції в парламенті. Мені не треба депутатський мандат, я його вже мав 4 рази. Він уже в мене отут сидить. Тому зараз у мене план один – прийти до влади, а не в опозицію з 20 депутатами. Так що, якщо хочете, щоб вернули землю назад українцям і зробили порядок в країні, ну так беріть і підтримуйте, а не тільки коментарі у Фейсбуці. А хто хоче там розказує, що я не ті двері в Велюрі заблокував, так підіть і заблокуйте ті двері. Хто вам заважає? Встаньте, вийдіть з Фейсбуку і підіть заблокуйте. І вам зачтеться. Якщо не тут, то там. Візьму вас у виборчий список радикальної партії. Бельгія вітає. Дякую, Оксана Бадьо. І ви вітання передавайте всім нашим людям у Бельгії. Катерина Гайтко. Олежа молодець. Катя, ви теж. Лариса Трохіменко-Білко питає, яким документом регламентують заборону. А нічим, крім постанови Кабміну. Але насправді це обмежує конституційні права громадян. Тому що, як я вже казав, вон минуло учора 10 годин не випускали літак із нашими заробітчанами в Британії. А на якій підставі вони його взагалі не випускали? І чому ви забороняєте людям отримати роботу? Їм і так немає чим дітей своїх годувати. А ви у них забираєте роботу і можливість годувати свою сім'ю. Це не конституційно. Це обмеження конституційних прав громадян під приводом боротьби з коронавірусом. Так ви боріться із коронавірусом, а не із громадянами. Безмозглий Іван Мотус пише, мудак ти і фамілія твоя мудак. Іван, на себе в дзеркало подивися, і ти там все побачиш, долбею. Яна Данішвілі пише, я люблю вас безумно. Яночка, я вас теж, я дивлюсь за вашими коментарями. І я підтримую команду «Шахтер». Я знаю, ви теж уболіваєте за цю чудову команду. Так, Жека пише, спасибі, Олег Валерій, Жека, і вам спасибо. Андрій Бешлей пише, як ви ставитесь до Пороха? Слухайте, не питайте мене краще за нього. Я просто, коли він був президентом, а я лідером парламентської фракції, я мав багато разів можливість з ним спілкуватися. Знаєте, я краще промовчу. Про покійників як-то або нічого, або хорошо. Тому що коли мені сьогодні з Порошенка ліплять найкращий президент і остання надія, якби ви побачили то, що бачив я, ви б ніколи цього не писали. Не перебільшуйте. Що цей президент, що бивший президент, вони однакові, один одного варті. Один Свинарчуки торгували деталями для оборонки, ці торгують масками, мародери. Тому найкращий президент в майбутньому, Ляшко, буде. Так, Альона Каднай пише, ви все правильно кажете. Альона, не тільки кажу, а й роблю. Антон, Велюрі, чай дорогой, щоб ти на чай... знали, скільки, щоб на чай знали, скільки оставлять. Антон, я вам скажу, що я по цих гламурних гадюшниках не хожу.
там немає чого робити. Купіть нам у лікарні апарат, Наталя Галкіна. Наталю, де можемо, там допомагаємо багатьом лікарням. Про це не розказуємо. Бо розказуєш, кажуть, піаряться. Не розказуєш, кажуть, що ви нічого не робите. Робимо. Господь все бачить і знає, що ми робимо. Прасков'я Унтілова, молодець, ви супер. Дякую, Прасков'я, ви теж. Оксана Хибінь, вітаю, мудрі слова. Молодець, розумна Оксаночка і чує. Ольга Тумаєва, наш народний політик. Дуже хочу поговорити з вами по телефону. Оля, та будь ласка, тільки я по телефону говорю тільки своєю мамою і інколи з дружиною. Ви мені пишіть. Ми ж зараз такі продвинуті всі в месенджерах. Так що пишіть. Лідія Федина пише: Олег Валерійович, привіт з Чехії. Будемо молитися, аби ви нарешті навели порядок в Україні. Лідія, дякую вам. І я чув уже, що Чехія відкриває кордони. Чудова країна і... На жаль, багато там наших людей працює, тому що в Україні немає роботи. Тому це добре, що Чехія відкриває кордони. Віталій Бухолдін, як ви ставитесь до Саакашвілі? Ви знаєте, я вам скажу так. От, я вважаю, що в Саакашвілі великий досвід і великий потенціал. І треба його просто використати. Я розумію, чому слуги бояться його. От сьогодні засідання Ради там відбулося, чи ще відбувається. І знову немає питання Саакашвілі на порядку денному. А чого? Чого ви боїтеся? Боїтеся його енергії? Боїтеся, що він поганяє? Понятно, що він людина неординарна. Немає однозначних людей. Немає людей, які всі до мене добре ставляться. Одні добре, інші погано. На вкус і цвіт товариші ні. Так само Саакашвілі. Хтось його підтримує, хтось не підтримує. Але то, що він неординарний, то, що у нього величезні знання, досвід, це однозначно. Я вважаю, що в нинішніх умовах треба будь-яку людину, яка готова зробити добро для країни, треба брати її, підтягувати, і нехай роблять для України. Ми всі в одній лодці. Ми всі... Сьогодні йдеться про виживання української нації. І не до жиру будь би живу. Де скам'яка запасних у нинішньої влади? Її немає. Там не те, що скам'яки, там табуретки немає. Тому, якщо є можливість використати досвід Саакашвілі, чи Ляшка, чи кого завгодно, незалежно від того, в опозиції чи при владі, треба брати і використовувати цей досвід для країни. Тому що ми всі в одній країні. І ми всі хочемо, щоб наша країна була найкращою. А якщо ми будемо розкидатися людьми, які вміють, які знають, які мають досвід, хто буде керувати країною? Оці долбойоби Тищенки, які свої гламурні гадюшники закрити не можуть. І для яких Чорнобильська катастрофа – це свято. Чи хто? Чи отой уйобок, як його, Яременко, який проституток парламент виклика? Чи педофіл Іванісов, який обдурив людей на Рівненщині і проліз по округу в депутати? А сьогодні боїться мандат скласти, педофіл грьобаний. Отакі подонки сьогодні керують нашою країною, на жаль. А потім ми дивуємося, чому ми так живемо. Так що... Нам треба українцям сподіватися на себе, і все буде добре. Давайте, дорогі мої друзі, до зустрічі. І усього вам найкраще. Вірте в себе, вірте в Україну. І будемо робити все, щоб наша команда, Радикальна партія, робитиме все, щоб у вас було добре. Дякую вам за підтримку. До зустрічі.